Сьогодні в програмі. Команда України тріумфально повернулася з других європейських ігор. Кожна золота медаль виводила команду вперед. Золоті емоції Мінська 2019. І ринг щасливий, і місце щасливе, і країна надзвичайно приємна, люди дуже гостинні. Олімпійські історії представлять кожного із 16 чемпіонів континентального форуму. Мурашки покажу, тому що я, із-за себе я давно вже гімн не слухав.